Перші хвилини після ранкового обстрілу Рівного. Рятувальники гасять пожежу після ракетної атаки. Прилетіли на станцію техобслуговування. Згоріли ремонтні бокси та автівки. Стихію приборкували 1,5 години. Серія потужних вибухів розбудила рівнян на світанку. Люди ще спали у своїх домівках, коли Росія завдала удару з неба. Було 3 вибухи. Перший був дальній. Чоловік підскочив, зразу сказав дітям іти в ванну ховатися. Ми живемо на першому поверсі. Потім був наступний вибух, він був ближче. І останній вибух, було таке велике зарево і відчувалося, що будинок, ну як сипеться. Ірина мешкає у багатоповерхівці, біля якої прилетіла ворожа ракета. Людям повибивало в міжкімнатні двері, вхідні двері. В сусідки вибило вхідні двері, хоча в неї взагалі на ту сторону йдуть. Повилітали і шибки, а декому у помешкання навіть залетіли уламки. Пану Анатолію один з них пробив вікно на кухні. Це ось пробив, бачите? Вже в коридорі були, вибігли. Перший пуч пролунав вибух. Я зразу дитину, дочку, жінку в коридор. Ну і потім стався вибух і почали другий вибух і почали летіти сюди уламки. Загалом у цьому будинку пошкоджені за 30 квартир. Нас повилітали з вентиляційних отворів, повилітали всі, значить, всі решітки повилітали. Людей, от двері, там, де були дерев'яні балконні рами, то дерев'яні балконні рами постраждали найбільше, в них практично всіх побиті шибки. На місці обстрілу працює комісія, підраховують збитки. Влада обіцяє рівнянам допомогти з ремонтами. Вони, бачите, спрямовують будь-куди, на цивільних, на інфраструктуру, тобто хочуть зробити так, що нас... Що ми були повністю збентежені, місто працює в повному обсязі. Окрім цивільної інфраструктури, росіяни поціли і по об'єкту енергетики. Без світла лишилися не лише жителі обласного центру, а й прилеглих районів. Наші аварійні бригади обленерго вже повернули світло мешканцям Рівненщини. Відновлено електропостачання у 90 населених пунктах, це орієнтовно 49 тисяч родин. На місцях прильоту увесь день працювали слідчі СБУ та поліції. Вони документували чергові злочини рашистів. За попередньою інформацією, росіяни використали крилаті ракети. Відкрито 2 кримінальні провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни. Загалом сьогодні Рівненщина пережила вже 21-й удар ворога з повітря за час повномасштабного вторгнення. Це страшно, але... Нам треба пам'ятати, що в нас є зараз війна. Все відбудуємо, все зробимо. Ну, не без жертв. З Рівного, з Вірою у перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.